Вітаю вас в ефірі програма «Цей день» з новинами вівторка, 18 грудня. В студії Олег Ендріксон. На початку випуску дивіться про таке. Восьмий паспортний. Мені сповнилось 14 років, і тому я прийшов сюди, щоб отримати паспорт. У Покровському районі відкрився восьмий у Кривому Розі паспортний офіс Центру адміністративних послуг «Віза». Ялинки поза законом. Приїжджаю через два дні, на моєму місці стоять люди, які торгують ялинкою. Торгують новорічним крамом за правилами і поза ними, без надії на реакцію поліції. Миколай уже в дорозі. Я призиваю всіх криворожан творити добро. Воно повертається. Доброчинці з пакунками від Святого Миколая відвідують родини з дітьми. У Кривому Розі відкрився восьмий паспортний офіс Центру адміністративних послуг «Віза». Тепер мешканці Покровського району можуть оформити ID-картки та біометричні закордонні паспорти в приміщенні райвиконкому. Відсьогодні паспортні офіси «Візи» працюють у кожному районі міста. У паспортному офісі в Покровському районі перші відвідувачі. Артем Сімакович готується отримати основний документ громадянина України. У мене зараз період оформлення, мені сповнилось 14 років, і тому я прийшов сюди, щоб отримати паспорт. Оскільки це знаходиться рядом з нашим домом, а оскільки тут немає очередей, дуже удобно. Серед перших клієнтів офісу і учасник бойових дій на Сході – Володимир Павликівський. Каже, біометричний закордонний паспорт хотів оформити давно, але через віддаленість міграційної служби справу відкладав на потім. Нині все вирішилось якнайкраще. Я узнав, що тут відкривається центр «Віза», і мені поближе. В мене все вийшло. Це вже восьмий паспортний офіс у місті. На придбання робочих станцій для офісів, їхнє обслуговування та підведення мереж спецзв'язку використані кошти міського бюджету. За час роботи паспортних офісів адміністратори видали близько 1000 ID-карток та понад 12,5 тисяч біометричних закордонних паспортів. Это распоряжение Юрия Григорьевича. Цель одна – цель сделать как можно доступнее, как можно проще все услуги к населению. Чтобы человек, который нуждается в любой административной услуге, не ехал далеко куда-то. Ну, у нас город длинный со своими особенностями, да, чтобы мог прийти в своем районе и получить абсолютно все услуги. Сьогодні о півночі на сайті gov.ua стартує електронна черга заявників на оформлення документів у Покровському паспортному офісі. Її запровадили, щоб запобігти корупції. Вносять свої дані, прізвище, ім'я, по батька та мобільний номер телефону. Відкривається таблиця, де вказано дату та час, в котрі можна зареєструватися. На екрані висвічується пін-код для електронної черги. В указаний час до нас звертається мешканець, і ми цей пін-код підтверджуємо. Тобто це талон електронної черги. Муніципальний центр «Віза» нині надає криворіжцям близько 300 адмінпослуг. Аби вони були ближчими до людей, у кожному районі працюють територіальні підрозділи департаменту адмінпослуг. З відкриттям восьмого паспортного офісу у більш зручне та облаштоване місце переїхали і два адміністратори Покровського відділення «Візи». Тетяна Васильєва, Микита Шевченко. Цей день. Тим часом у Саксаганському районі паспортний офіс центру «Віза» працює вже місяць. За цей час послугами скористалось більше 300 мешканців. Прийнято 180 замовників послуги на оформлення біометричних паспортів. Вже видано майже 140 паспортів закордонних, у тому числі громадянам, які отримують паспорт вперше. Крім того, надано консультативні послуги з оформлення біометричних паспортів, надано послуги з уклеювання фотографій до паспорта при досягненні певного віку. В Україні колапс із комунальними розрахунками. На сьогодні сума боргу споживачів сягає 40 мільярдів гривень. При цьому вже зросли тарифи на газ, а з 1 січня Нацкомісія з енергетики та комунальних послуг підвищує вартість тепла для українців. Чи є вихід? Про це сьогодні говорив на брифінгу у Верховній Раді народний депутат Костянтин Павлов. Парламентар зазначив, сьогодні очевидно, що влада системним і цинічним підвищенням тарифів загнала людей за межу, коли вони більше не в змозі платити за тепло, світло і газ у своїх квартирах. Ко мені приходять люди і говорять, що вони вже реально бояться відкривати платіжні документи. Тобто, країна вже знаходиться в стадії колапсу неплатежей.
Ще у 2015 році команда опозиційного блоку зареєструвала законопроект про введення мораторію на підвищення тарифів на житлово-комунальні послуги. Опозиційники наголошують, мораторій потрібно прийняти негайно. Поэтому мы требуем немедленно отменить повышение цен на газ и ввести мораторий на дальнейшее повышение тарифов на коммунальные услуги. Напряжение в стране из-за фактического обнищания людей достигло критической отметки. Необходимо немедленно остановить экономические эксперименты власти по отношению над народом Украины. Напередодні новорічних свят набирає обертів торгівля ялинками. Утім, на снігу, мов гриби, після дощу з'являються стихійні точки незаконного продажу хвойних дерев. Добросовісні підприємці нарікають, маючи договір, реалізовувати ялинки не можуть, бо спритніші без документів уже торгують на їхньому місці. Вирішувати конфлікт, кажуть, складно, бо на допомогу поліції розраховувати не доводиться. В такій ситуації опинився один із підприємців Довгинцівського району. Історія в сюжеті Олександра Хрищенка. Мікрорайон Східний 2. Біля 21-го будинку по вулиці Лісового є дві точки продажу хвойних. Але тільки одна з них – законна. Приватний підприємець Анатолій Бас обурюється. Маючи на руках усі документи, не може реалізувати ялинки, адже його місце зайняв хтось інший. В виспалкомі заключив договір з ОСББ з председателем. Приїжджаю через два дні, на моє місці стоять люди, які торгують ялинкою теж. Визвав поліцію, в них ніяких документів немає на торгівлю в цьому місці. Ну, але віз і нині там. Їхня ялинка тут, я стою рядом зі своєю ялинкою, торгувати не можу. Намагаємось розібратися. Запитуємо про законність товару у хлопця, що стоїть поряд з ялинками. Це я ж не знаю. Мене не наняли чисто постережуватися. На за ніч мені заплатили, все. Вже з хазяїн приїде, балакати та розбиратися. Спробували зв'язатися телефоном із господарем цих ялинок, аби дізнатись, чому тут повним ходом іде незаконна торгівля. На зауваження про ще один приїзд поліції співрозмовник чітко дає зрозуміти, чекати від правоохоронців активних дій не варто. У мене є документи всі, розумієш? Та там теж документи є, пані, на що ви? Ну, ні, ти не зрозумів, у тебе немає права торгівлі в цьому місці. Ну, як думаєш, ми просто так там стоїмо, чи не просто так? Ну, у мене є документи. Ну, вчора визвали поліцію, приїжджала. Ну, я понял. Ну, Провірила, уїхала. Ні, вона... Сьогодні можемо визвати, так само прийде, подивитися, уїде. Окрім патрульної поліції, за захистом своїх прав підприємець Анатолій Бас звернувся до відділу розвитку підприємництва Довгинцівського райвиконкому. Це можна розглядати як факт стихійної торгівлі, самовільне заняття земельних ділянок. З нашого боку також було проінформовано Довгинцівське відділення поліції за даним фактом з метою вжиття негайних заходів реагування на ліквідацію осередку стихійної торгівлі. Пізніше стало відомо, Анатолій Бастики розпочав торгівлю ялинками на своєму законному місці. Та конкурент без жодних документів не полишає території зі своїм новорічним крамом. Підприємець сподівається, що правоохоронці зрештою встановлять справедливість. І ялинкова торгівля вестиметься виключно на законних підставах. Олександр Хрищенко, Олег Каплій. Цей день. Сьогодні Верховна Рада ухвалила закон щодо протидії булінгу. Відтепер штрафами каратимуть як винуватців цькування, так і директорів шкіл за неповідомлення поліції про такі випадки. У законі визначені типові ознаки булінгу та поняття соціально-педагогічного патронажу, здійснювати який уповноважені соціальні педагоги. Тему попередження насильства в молодіжному середовищі обговорили у Кривому Розі представники Національної поліції, адвокати, дитячі та сімейні психологи. Під час круглого столу на Криворізькому факультеті Одеської юридичної академії основну увагу приділили проблемам булінгу та насильства в сім'ї. Олена Мухіна продовжить тему. За інформацією ЮНІСЕФ, з булінгом у колі однолітків в Україні стикались близько 67% дітей. Близько 40% дітей, які пережили цькування, ніколи не розповідають про це своїм батькам. Майже чверть українських школярів вважають себе жертвами булінгу. Не зволікати і звертатися до адвокатів – така порада правників. Вони наголошують, для дітей у нашій країні передбачена безоплатна правова допомога. Підказуємо людям, як себе вести, що потрібно робити в В том случае, если это произошло, если это уже зафиксировано, тогда уже сам судебный процесс.
Та звернення з приводу таких випадків у Кривому Розі поодинокі. Як самі постраждалі діти, так і ті, хто бачить факти знущання над однолітками, замовчують такі випадки через страх аналогічних цькувань. Спеціалісти ж констатують причини такої ситуації у відсутності всеукраїнської програми соціалізації дітей та молоді. Тому заходи з протидії насильству вважають дуже вчасними. Учасниками круглого столу були не тільки спеціалісти. До обговорення проблеми долучились студенти магістратури Одеського юридичного вузу та учні 91-ї школи. Олена Мухіна, Вадим Діденко. Цей день. У Кривому Розі більше 3,5 тисяч багатодітних сімей. У 6 родинах виховується 10 і більше дітей. Такі сім'ї – постійні учасники міських акцій з нагоди Дня сім'ї, Дня матері, новорічно-різдвяних свят. А на кожне свято – приємні сюрпризи. Не обійшлося без них і напередодні Святого Миколая. Багатодітні сім'ї сьогодні приймали гостей, а малюки раділи подарункам. У родині Миколи та Ольги Котлярових 10 дітей. Затишок у домі, багатимо на малечу – це головне. З такою думкою батько взявся за ремонт у будинку. Робота кипить і вдень, і вночі. Та без газової плити просувалася не так швидко. Тепер же, каже, інша справа. Як мужику, мені треба заробити на газову печу, а це мені облегчення вже. Я щось інше приобрету для дому свого, і дальніший, який там планувався ремонт, я вже, може, його доделаю. Приймала гостей подарунки сьогодні й родина Нестерчуків. Для всіх дітей, а їх у родині аж 12, не вистачало ліжка. Тепер спальні місця є для кожного, радіє мама Оксана. Благодарим город за те, що проявляє заботу о нас, вот, і о наших дітях теж. І допомогу осматриває, і все необхідне. Такі подарунки – це відлуння благодійного аукціону «Звичайне диво». Були запрошені на нього і родини Котлярових та Нестерчуків. Організатори аукціону на виручені кошти придбали для цих сімей необхідні їм товари. Творіть добро надо. Я призиваю всіх криворожан творіть добро. Воно повертається. Та яке ж свято без солодощів. Миколайчики від міста дісталися всім дітям. Дітки від міста отримують солодкі подарунки, тому що завжди дитина бажає солодощів, а особливо напередодні такого свята. Хочеться побажати нашій сім'ї, в якій ми сьогодні знаходимося, щоб все у них було добре, щоб діти виховувалися в любові, панував мир і злагода. Ігор Кононенко, Вадим Діденко, програма «Цей день». Цей день продовжується, далі такі теми. Новорічні прикраси своїми руками. Дуже хороший конкурс, сімейний конкурс. Діти разом з волонтерами готуються до конкурсу на кращу новорічну іграшку. Підготовка – це уже свято. Свято повинно бути в кожному домі. Шкільні колективи готуються до конкурсу на краще новорічно різдвяне оформлення школи. Чаклунка. Навчила вона мене вірити в свої сили. В театрі імені Шевченка готуються до прем'єри 3D-вистави. Подарувати собі радість від творчості, а малюкам від нової іграшки взялися криворізькі діти спільно з волонтерами Корпусу миру. Разом створювали новорічні іграшки для участі у конкурсі від фонду Олександра Вілкула «Українська перспектива». Про підготовку до Нового року та натхнення у творчій праці в сюжеті Євгена Клосовського. Тепла атмосфера, дружні розмови та пісні під гітару – це передноворічна зустріч волонтерів з маленькими криворіжцями. Благодійна організація «БТ-мережа» та «Егіда-центр» проводять майстер-класи для дітей та разом з ними створюють новорічні прикраси. Третій рік приймаємо участь в конкурсі «Лучша новогодня ігрушка», яку організовує фонд «Українська перспектива». Дуже хороший конкурс, сімейний конкурс. Тут у нас був такий інтеграційний проєкт. Це були діти-переселенців, це були криворожані і діти-учасників АТО. За виготовлення іграшок взялося близько 25 дітей. До роботи над новорічними декораціями поставилися відповідально. Адже кожна дитина хоче побачити свою іграшку на головній ялинці міста. Цього року до новорічної акції приєдналися представники Корпусу миру. Окрім допомоги в підготовці до свята, у американських волонтерів є й інші цікаві завдання. Основна мета нашої організації – обмінятися знаннями та досвідом з нашими колегами. Краще вивчити українську культуру і розповісти усім американцям, як це – бути українцем, і які цілі в Україні як держави. Для нас честь бути тут і працювати з дітьми, в яких ми знаємо так багато любові та надій. І ми прагнемо підтримати цю любов та надії для найкращого майбутнього України.
Євген Клусовський, Микола Оранський. Цей день. Громадська організація «Діємо разом» і благодійний фонд «Корпус допомоги» сьогодні привітали наймолодших вихованців будинку дитини. Малеча віддячила доброчинцям концертом. У переддень Святого Миколая стартувала благодійна акція «Подаруй радість ближньому». Її ініціатор – громадська організація «Діємо разом». Жодна дитина не повинна у новорічні свята залишитися без любові та подарунків, кажуть благодійники. Розпочали з будинку дитини. Сьогодні це перший заклад, що ми відвідували. Завтра у нас також насичена програма. Ми проїдемо по всіх будинках, інтернатах, поздоровимо тих дітей, яким так необхідна наша увага, подарунки. Хотілося б, щоб кожна дитина, яка знаходиться саме тут, в будинку малютки, знайшла свою родину. Подарунки своїм гостям підготувала й малеча. Новорічний хоровод навколо ялинки та щирі посмішки. В будинку дитини готуються до свята. В преддвірі Дня Святого Ніколая нас в дом ребенка ведет праздничний, красивий, суетой. Мы готовим утренник, у нас есть артисты, у нас есть благодарные зрители и, конечно, к нам приходят гости. А самое главное – усыновители. У закладі нині 80 дітей, які позбавлені батьківського піклування. Наймолодшій дитині – 3 місяці. Працівники закладу вірять, найкращий подарунок для цих дітей – любляча родина. Обов'язково знайдеться для кожного в новому році. Євген Клусовський, Володимир Нестор. Цей день. Свято завтра, а добрий святий уже в дорозі. Солодкі подарунки до Дня Святого Миколая отримали діти з родин криворізьких бійців, які не повернулися зі сходу. Маршрутом добра разом із благодійниками проїхала і наша знімальна група. З повними солодкого добра торбами напередодні Дня Святого Миколая вирушили бійці колишнього батальйону «Кривбас», аби привітати родини загиблих побратимів зі святами. Свій щорічний доброчинний марафон проводять вчетверте. За плечима у святих Миколаїв іловайський котел. У руках – солодощі, а в серцях – пам'ять про тих, з ким вони пліч-опліч стояли на передовій. Юрій Козлов поліг у Дебальцевому. Його родина мешкає в Інгульці. Туди ж і вирушили передусім. Ой, яка ти вже здорова. Ти Ніколая визнавала? Да, подайте. Як діла? Проходи. Що тебе Ніколай привез? Напек. Настуня заглядає до торбинки з подарунками, а розібравши солодкі презенти, охоче розповідає про Миколая. Усе, що знає з дитсадочка. І під подушкою лежить. Там щупись Святого Ніколая. Шоколадка у мене була. Я очень ребятам благодарна, что они у нас есть. Да, спасибо большое. Что заботятся, что звонят, что приглашают, то какие-то деякі концерти, що ми постоянно на підхваті у них. Да, не забувають у нас. Вітаємо дружин, мам, дітлахів наших побратимів. Хлопці з мого взводу, слава Богу, долучаються, і половина з тих, хто вижив, допомагають організувати подарунки. Складніше кожен рік стає життя, але якщо не ми, то про наші родини хто буде пам'ятати. Сподіваюсь, що скільки нам Бог відміряв, стільки будемо пам'ятати, допомагати. Солодку торбину довезли й до сім'ї іншого свого побратима Сергія Конопацького. Наших товаришей, яких з нами немає зараз, дітей. И их близких и родных нужно поддерживать. Хотя бы однополчане и те, которые были рядом, должны помнить в первую очередь о детках, которые остались без отцов и родителей. Добродії в погонах відвідали сьогодні 4 родини своїх полеглих товаришів. Свято, кажуть, має бути в кожному домі. І до цього святі Миколаї у камуфляжі готові докласти і рук, і серця. Ірина Павленко, Микола Оранський. Цей день. Конкурс на краще новорічно-різдвяне оформлення школи – святкова традиція криворізьких навчальних закладів. Настрій учням і педагогам, та й всім, хто живе поруч чи проходить поблизу шкіл, створюють гірлянди і сніжинки, новорічні витинанки і розпис на вікнах. Колективи шкіл докладають руки фантазії, аби вибороти для своїх закладів перемогу. У 95-й гімназії відчуття свята панує ще з середини грудня. Цю новорічну різдвяну казку гімназисти, батьки та вчителі творили разом. Педагоги кажуть, залюбки підтримали новаторські ідеї своїх вихованців. Увесь хендмейд виготовлявся у майстерні Діда Мороза. Нею на певний час став кабінет образотворчого мистецтва. На втілення ідей вистачило 2 тижнів.
дерева, пташки, надзвичайна атмосфера, яка панувала у нас під час виконання цих засобів, цих матеріалів, була просто, ну, просто казковою. І цей настрій ми створюємо не лише для конкурсу, а, звісно, перш за все, для себе, тому що свято повинно бути в кожному домі, як і мир. Міський конкурс із святкового оформлення шкільних фасадів проходить щороку. Тож, маючи досвід, кожен у гімназії прагнув проявити свої вміння та креативність. Ось цей зимовий петриківський розпис на вікнах – справа рук гімназистки Анни Гришко та вчителя образотворчого мистецтва. Це співпраця у колективі, це нові знайомства. Ось ще нового року немає, але в нашій школі вже панує атмосфера свята, Святого Миколаю. Кожен рік відбувається таке дійство, і кожна дитина, яка вчиться в нашій гімназії, вона приймає участь у цьому святі творчості. За умовами конкурсу шкільні колективи не лише прикрашають свої заклади, а й створюють відеоролики з привітаннями. Тетяна Васильєва, Микита Бабенко. Цей день. Передноворічні чари на сцені. Яскравим новорічним 3D-шоу готується потішити в Кривому Розі театраль. Вистава «Чаклунка» призначена для родинного перегляду і буде цікава всім, хто вміє цінувати добро, відстойне у боротьбі зі злом. Актори театру імені Шевченка вже у передчутті святкової зустрічі зі своїм глядачем. Звуки Різдва вже лунають. І чого тільки не трапляється напередодні свята, а тим більше у касті. Жили-були дві сестри – Кеті та Марта. Їхнє розмірене життя напередодні Різдва змінила чаклунка, яка з'являється раз на століття. У головних ролях дві молоді актриси. Для них новорічна сторія на сцені не минула дарма. Обох чогось навчила. Цінувати своїх батьків. Мій персонаж не має ці, вони з сестрою мріють про це, а я маю, в мене є прекрасні батьки, яких я дуже люблю, і обов'язково ця казка дала мені таку подзвонити їм, сказати, як я їх ціную, як я їх люблю, привітати зі святами. Научила вона мене вірити в свої сили. Что если у тебя есть какая-то цель, мечта, то обязательно ты ее осуществишь. Андрій Васіх, режисер вистави, зізнається, його захоплює містика. Наділена особливим шармом, в епіцентрі казкового дійства опинилась саме чаклунка. У ролі повелительки пітьми – актриса Марія Фішелевич. Мені захотілося виділити такий персонаж, як чаклунка, колдунья, тому що через нього дуже удобно все переплітати. Новорічне шоу для всієї родини, тож над ідеєю різдвяної історії може замислитись як дорослий, так і малий. Та дива, каже режисер, трапляються тільки з тими, хто в них вірить. В спектаклі проходить дуже багато ліній, і ідейних в тому числі. Тобто це сім'я, це любов, це добро само собою. Це є фраза, да, що цініть кожен день, вот, тому що ну, завтра може не наступити, або ж... Каждое событие в жизни человека – это должен быть ровно праздник. Поринути у вир різдвяних чарів з хеппі-ендом глядачі зможуть 20 та 22 грудня о 10:30 ранку. Ірина Павленко, Микола Замковий. Цей день. Вже завтра у місті запалить вогні головна ялинка Кривого Рогу. Традиційно таку подію приурочують Дню Святого Миколая. Відкриють головне ялинкове містечко 19 грудня. О 15-й годині в Парку Героїв стартує святкова програма. Майстер-класи від народних умільців, новорічна пряникова феєрія, медовий вернісаж, вареник-фест. Свої виступи даруватимуть криворіжцям найкращі творчі колективи. Дітей розважатимуть герої новорічної вистави. Працюватиме резиденція Святого Миколая. Святкове містечко діятиме до 8 січня. Новорічний настрій потроху приходить у домівки криворіжців. Зберігайте його якомога довше. А поки в мене все, свіжі новини будуть завтра у звичний час у програмі «Цей день». Тоді зустрінемося. Бережіть себе!